Сьогодні будемо говорити про підліткове фентезі і навіть трошки фантастику. Я не вважаю себе експертом в цьому жанрі, оскільки переважно читаю реалістичну літературу, але є такі книжки, які мені або дуже сподобались, або якось захопили на певний момент. Я насправді досить рідко купую саме такого жанру книжки, а частіше беру їх у своїх знайомих, колежанок, подруг. Деякі з них це теж ті, що я позичила, взяла почитати, але ще не повернула. Перший цикл, про який я хочу поговорити, я його дочитала днями. Це Джесіка Таунсенд «Невермор». Тут зараз є дві книжки – це «Випробування Моріган Кроу» та «Диво Сміт». Ці книжки я позичила у свої колеги, і скажу вам, що першу читала давненько вже, тобто роки, 2 роки тому. Тоді вона мені сподобалась, але мені здавалося, що якось там замало деталей, бо мені хотілося, щоб їх було ще більше. Цього ж року я вирішила попросити другу книжку, дізнатись продовження, але заразом кажу, давай мені першу. Думала, що першу просто прогорну, так передивлюсь щось, нагадаю собі, а потім вже буду читати другу. Але так трапилося, що я відкрила першу книжку, почитала першу сторінку. Тут, до речі, дуже класний початок. Журналісти прибули раніше, ніж труна. Скажіть, вже чіпляє. Прочитала першу сторінку, а далі ще всі там решту, скільки 400. Зрозуміла, що я не готова цю книжку відпускати так швидко і хочу вже знову зануритися в цю історію. І цікаво, що при другому прочитанні вона мені сподобалась набагато більше. Мене тепер вже задовольняло все. Мені й деталей ніби вистачало. Герої стали взагалі такі якісь рідні, що не хотілося їх відпускати. А в другій книжці стає ще навіть ще більш цікаво. Власне, про що ця історія? Тут така ніби фантазійна держава, і наша героїня Моріган Кроу, вона є проклятим дитям. Тобто, чому тут має приїхати труна? Бо вважається, що коли буде день вечоріння, коли їй виповниться 11 років, вона має померти, як і решта проклятих дітей. Але так станеться, що дехто, цей симпатичний рудий чоловік, прийде її рятувати. І оскільки ви розумієте, що книжки вже є дві, і навіть авторка написала третю, яку ще не переклали українською, то з нею все буде непогано. Вона виживе після цієї страшної події і потрапить до чарівного міста, яке називається Невермор. І це місто, воно дуже магічне, там є такі цікаві винаходи, які поєднуються з магією і з технологіями. Там є дивополітен, це щось таке на кшталт нашого метро. Там є парасолькова залізниця, коли ти чіпляєшся за неї гачком і кудись там летиш на такій рамці. Наша героїня Моріган Кроу живе у надзвичайному готелі, який називається Девкаліон. І це неймовірне місце, бо він змінюється від потреби своїх мешканців. Наприклад, кімната Моріган, вона часто міняє свої розміри, вона міняє ліжко, на якому вона спить. Іноді це може бути якась купка соломи або якась горка подушок. Або просто якесь, не знаю, раковина, де можна спати. І крім того, там є цікаві кімнати, димова кімната, де можна прийти, розслабитись і подихати запахом базиліку або какао, або ще чогось такого цікавого. Там є ще тіньова кімната. І мені подобається, тут ще персонаж є Френк, вампір Френк, який щось на кшталт піар-менеджер готелю і організатора івентів. І він влаштовує неймовірні вечірки, особливо це буде розписано у другій книжці, і це просто щось казкове. І ще тут є крута персонажка, забула, як її звати, це оперна співачка, яка коли співає, до неї злітаються всі навколишні тваринки, білочки, і це дуже класно описується. Взагалі атмосфера в цій книжці, вона неймовірна. І я не буду казати там деталі того, що буде в другій книжці, але скажу, що там буде ще цікавіше, в неї з'являться ще друзі, більше випробувань, більше пригод. І ця історія, вона з одного боку дуже нагадує Гаррі Поттера. Якщо ви любите цей всесвіт, то відповідно вам, скоріш за все, сподобається. Але з іншого боку, це зовсім інша історія, і вона не менш магічна, не менш цікава, але з таким же відчуттям казковості, магічності, шляхом героя, який навчається, який стає сильнішим, який змінюється. І особливістю цієї книжки ще є те, які є персонажі. Вони такі класні, що їх просто хочеться до себе притискати і уявляти їх своїми найкращими друзями. Тож, в будь-якому випадку раджу вам почитати Моріган Кроу, тим паче я прочитала, що в 16-му році викуплено права на екранізацію цієї історії, тож я сподіваюся, що зовсім скоро, попри всі складнощі, ми побачимо цю історію ще й у візуальній інтерпретації. Переходимо до другої, не менш казкової історії. Це Кай Майер «Сторінки світу. Простір бібліомантії». Ця книжка, наскільки я знаю, зараз є в 3 частинах. В мене перша частина, я купила її зимою, і ви, до речі, ще не бачили. Це дуже книжкова історія, тобто вона фантастична, але тут все ж таки акцент саме на книжковості, таємниці і літературі. Коли я читала її тоді ж взимку, причому я дізналась про цю книжку, бо написали мені в коментарях до відео про Сафона про те, що є ось така книжка з книжковим всесвітом і, можливо, вони схожі.
Направду скажу, що вони не схожі, але я одразу зацікавилась, тут ще таке казкове оформлення, що я просто в той же день, коли побачила цей коментар, пішла замовила і наступного дня вже забрала і читала. Прочитала її дуже швидко, але в той момент, можливо, вона потрапила трошки не в настрій, мені було з одного боку дуже цікаво, а з іншого боку якось трохи нудно, тому не знаю. Але сьогодні, коли я дістала цю книжку переглядати перед відео, я подивилась свої закладки, і згадала деякі моменти історії, подумала, офігенна книжка, треба, мабуть, купити продовження. Хоча я насправді вже думала, що не буду читати далі, а просто продам цю книжку, бо там поміняю на буккросінгу. Але тепер я розумію, що мені треба ще другу і третю частину, тому тримайтесь, можливо, про неї ще почуєте. То ось, про що «Сторінки світу»? Тут у нас є, знову ж таки, така собі альтернативна реальність, де живуть певні люди, вони називаються бібліоманти, бо у них є особливі відносини з книжками. Вони зазвичай власники величезних бібліотек, але ще й мають магію, вони можуть подорожувати крізь книжки, вони черпають свою силу з цих книжок, і в кожного бібліоманта в певному віці, зазвичай в підлітковому, з'являється книжка душі. І ось наша героїня, в якої неймовірне ім'я, Фурія Саламандра Ферфакс, краса. Вона теж, їй років, здається, 11-12, я трошки вже забула. І вона все чекає на момент, коли отримає свою книжку душі. А ця книжка, вона має з'явитись якось загадково. Тобто ніхто не знає, що це буде за книжка, яка вона буде. І ці книжки душі, вони можуть бути дуже різні. Не обов'язково це якийсь казково-красивий фоліант, де якийсь рідкісний текст. Це може бути взагалі якийсь старий задрипаний словничок, або якась книжка ілюстраціями, або ще якась дивна книжка. До речі, у нашій героїні була дуже дивна книжка душі, але я цю книжку душі просто обожнюю. Коли вона з'явилась, в мене одразу настрій піднявся. Бо вона тут така трошки історична, вона любить кричати, галасувати, бігати. Да, це дуже надзвичайна книжка. А я думаю, якщо ви будете читати, то ви одразу зрозумієте, про яку книжку я говорю. Але вона дійсно, вона як окремий персонаж, і читати всі пригоди, пов'язані з нею, було неймовірно цікаво. Крім того, тут є місто, яке називається Ліброполіс. Воно ніби є десь посередині Темзи, десь там в Лондоні. Ти може потрапити тільки справжній бібліомант, той, в кого є ось такі здібності. Туди треба перейти через таємний міст, і там просто таке місто книгарень. І тут я виділила фрагмент, хочу зачитати про те, які були ці книгарні у Ліброполісі. Багато магазинів були спеціалізовані. Вони обмежували свій асортимент вузькою темою або епохою минулого, особливим оформленням палітурок або кольором волосся головного героя. Десь у цьому лабіринті провулків був магазин, де кожна книга має 424 сторінки, ні на одну більше. Деякі магазини продавали лише книги, які покупець читав у дитинстві, і пропонували повернути гроші в разі, якщо їм не сподобається так, як тоді. Тут були торгівці рукописними щоденниками та загадковими фоліантами, написаними на папері з мандрагори, були заклинателі з прокльонними книжками, які наслали закляття на кожного крадія або ненадійного позичальника. Були мануфактури, які продавали парфумовану воду з ароматом книжок для пихатих бібліомантів. І, можливо, десь тут продавали книжки, про які покупці ще не встигли помріяти. Такий дуже особливий світ. І, звичайно, тут не все буде так казково і класно, тільки там магія, книжки і все супер. Тут будуть ще дуже напружені пригоди, насправді такі трохи жорстокі. Я не буду казати, з чого все почнеться, бо вам буде, можливо, це спойлером. Просто скажу, що це дійсно дуже цікавий всесвіт. Тут, до речі, ще є цілі ботанічні сади, де вирощують закладинки. І є ще такі, до речі, персонажі, називаються вони екслібри. Це насправді персонажі, які вийшли з книжок, тобто коли персонаж стає надто живим, то він ніби вивалюється з книжки і починає жити своїм життям. Але, звичайно, їх ніхто не сприймає як справжню людину, бо вони надто ідеальні або надто гротескні, і за ними навіть іноді ганяються. Взагалі, раджу почитати цю книжку, якщо ви любите книжки, а я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, ви любите книжки, якщо вам подобається така крихітка магії, і якщо вам подобається занурюватися в якісь цикли і проживати довго в якомусь середовищі. Як ви розумієте, я вже збираюся зануритися в цей цикл далі, тому думаю, що ця книжка може багатьом дуже сподобатись. Наступну книжку я дочитала буквально позавчора. Це Керстін Гір «Рубінова книга». Це знову ж таки цикл книжок, бо є ще Сапфірова книга і Смарагдова. Я колись дуже давно бачила екранізацію цієї історії, вона мені подобалась, і мені здається, що я бачила, мабуть, ці частини, бо відчуття таке, ніби я знаю цю історію до кінця. Але коли читала цю книжку, то вона якось надто швидко закінчилась, тому я не знаю, чи там кожен епізод іде по одній книжці, чи, можливо, вони якось комбіновані. Але в будь-якому випадку мені було цікаво дивитись і цю екранізацію, і було не менш цікаво це читати.
Хоча, коли я брала цю книжку, я брала її на буккросінгу, то в мене не було великих очікувань від неї. Просто, зізнаюсь чесно, вона була дуже красива, я подумала, а раптом сподобається. До речі, похвалю видавництво «Школа» і, в принципі, «Ранок». Вони дуже красиво видають саме підліткові видання. Вони, звичайно, дуже красиво оформлені, з такими купою ілюстрацій, якихось графічних доповнень, з красивими лясе. І я, чесно кажучи, завжди, коли бачу їх у продажу, мені дуже важко пройти повз. Я розумію, що воно мені не треба, що, можливо, я можу цю книжку у когось взяти, почитати, позичити, або, можливо, воно мені навіть не сподобається. Але я часто іду і купую. Якось так, до речі, купила одну книжку, видавництво теж була «Школа», називалась вона «17», вони зараз, до речі, дуже активно видаються. І це було так, я зайшла в книгарню, я брала цю книжку, така погортала її, почіпала руками, але, мені це не треба, не буду брати. Але потім прийшла через день і все ж таки купила. І дарма що купила, бо мені вона взагалі не сподобалась. А це, до речі, теж там фентезі трошки, але воно трохи дивне. Там в першому томі нам натякають на те, що в героїні будуть магічні здібності, але нам так і не розказали про це, що це буде. До кінця першої книжки я читала і так нічого не дізналась. Зато там було багато хлопців красивих. Там, здається, один був рудий, інший кудрявий блондин, а третій брюнет з якимись дуже красивими очима. І там були всі ті штампи, які характерні для Янки Далту, це де багато уваги на те, яке у хлопця красиве волосся, бо який в нього гарний торс, або який в нього мелодійний голос, і неважливо, що там далі взагалі відбувається. Але повертаємося до Рубінової книги. Героїня цієї книжки Гвендолін, вона живе у Лондоні в наш час, в 4-поверховому аристократичному будинку. І цікаво, що всі в родині знають про те, що в них є людина в сім'ї, яка наділена геном мандрівника у часі. І всі вважають, що цей ген потрапив до її двоюрідної сестри та кузини, але оскільки головна героїня не кузина, то ми розуміємо, що насправді мандрівником у часі буде Гвендолін. І це зрозуміло вже з перших сторінок. Тобто в неї буде особливість в тому, що вона у будь-який момент може помандрувати кудись в інший час. Тобто це може бути це саме місце, де вона зараз знаходиться, але перенестись назад на 200 років, на 300. Здається, там крайній її срок був 1500 якийсь там 70 рік, куди вона могла мандрувати. Вона не єдина така, бо в родині там були певна кількість подібних мандрівників, і в її часі є хлопець, який також наділений цим геном. І там буде ще велика таємниця, зав'язана на пошуку філософського каменю, можливо, секрети вічного життя. І ці герої, вони будуть мандрувати, будуть дізнаватися таємниці, шукати... Не буду казати, що шукати, бо вам, можливо, буде нецікаво. Основний посил – це ніби реальність з допущенням, що герої можуть мандрувати у часі. Відповідно, там будуть постійні костюмовані перевдягання, там таємні братства, які завідують всією цією системою. Ну і багато такого іншого. Мені книжка сподобалася, я, мабуть, залюбки почитала би продовження, хоча, кажу, можливо, мені достатньо буде подивитися екранізацію, але читаючи, я отримала прямо таке задоволення. Вона написана дуже легко, але читається прямо таки з насолодою, тому також рекомендую. Зараз же подивимося на ці дві дуже естетично видані книжки. Це вже скоріше фантастика, мабуть, як і попередня книжка. Це трилогія Патріка Несса. Перша книжка – це «Ніж, якого не відпустиш» та «Запитання і відповідь». Є ще третя книжка, яка поки що не перекладена українською, але так розумію, що видавництво Аса, воно продовжує роботу в цьому напрямку. Про що ж ці видання? В нас є віддалене майбутнє, є планета, на яку колонізували земляни. Але в той час, коли вони це зробили, вони стикнулися з проблемою, що на планеті є шум. Цей шум – це думки один одного, які люди чують. Причому чують ці думки тільки чоловіки, їх думки передаються, і вони ж їх чують. До речі, і жінки чують ці думки, але думки жінок не чути. Сподіваюся, зрозуміло пояснила. Цікаво, що і тварини теж ніби розмовляють вголос, тобто там постійний такий гамір стоїть, просто рев, як пише автор. І через це цю книжку складно трохи читати, бо постійно якісь звуки ніби виринають і так накладаються, і це трошки заважає, але з іншого боку воно гарно відтворює настрій і атмосферу. І в нас тут є герой Тодд Х'юітт, якому має виповнитися 13 років. Він в цьому містечку Прентістауні є єдиним хлопцем в цьому віці, бо всі вже набагато доросліші. І він 13 років має стати чоловіком, тобто пройти певну ініціацію. Але напередодні цієї події він стикається з місцем, де панує цілковита тиша. Що це за місце? Дізнаєтесь, прочитавши цю книжку. Ці дві книжки сповнені постійних пригод, але пригод не таких, що ти кудись біжиш, тобі все подобається, там красиві світи. Тут скоріше нашого героя будуть переслідувати, бо він тікатиме від мешканців цього містечка. Він відкриє інші кордони планети, бо йому раніше здавалося, що взагалі це місто Прентістаун, це єдине, що є тут. Оскільки будуть постійні переслідування, відповідно, тут буде така постійна напружена атмосфера, такі чорні краски, багато крові. Вона така жорстока ця історія.
гнітюча. І ще тут є така особливість, що книжка пишеться ніби з помилками. Бо наш герой, він не вміє читати, він не письменний, але ніби він оповідає цю історію, він говорить з численними помилками, з якимись такими просторіччями, і це перший момент дуже складно читається, бо я людина, я дуже звертаю увагу на помилки в тексті, не на свої, на жаль, але воно мене дуже вибиває з тексту, але тут я все ж таки звикла до цього, і якось далі читалось більш-менш нормально, я намагалася до цього не придиратись, і це є особливість тексту, просто змиріться з цим. Мені сподобалась ці історії, як автор показує відносини нашого героя з тваринами. В нього на початку є песик Менчі, і він до нього дуже негативно ставиться, бо його ніби нав'язали, цього песика. А цей песик, він теж, як і всі в цьому містечку, постійно говорить всі свої думки вголос, а його думки там тот пісяти, тот їсти, тот додому, тот пісяти знову. Або він бігає за білками, там білка, тот. І це постійно дратує героя, мене це теж дико бісило. І далі там буде ще описуватися відносини Тода з лошадкою. Це було теж так чарівно, бо лошадка сприймала його як частину свого стада. І це було дуже мило. Єдині милі моменти, мабуть, за усю книжку, бо решта це переважно переслідування, кров, смерть, страх. Ось такі емоції в цій книжці. А я не знаю, кому її радити. Вона цікава, вона напружена, вона нагадує таку типову бойовку, такий бойовичок. Тому, якщо ви таке любите, то, можливо, вам буде цікаво. Я, до речі, вчора написала відгук в Інстаграмі, описала свої такі трошки дивні емоції з приводу цієї книжки. А мені написали, що насправді ось те, що тут є колонізація нової планети, що тут якесь підкорення природи, відбудова нової реальності тут на цій планеті, воно навпаки дуже і дуже цікаво може бути. Тому майте на увазі, що є така ще цікава трилогія Патріка Неса. Наступна книжка, яка мені дуже сподобалась, це Томас Тейлор «Маламандр». Я теж її позичала у своєї колежанки, Іра, я тобі її скоро віддам. Ця книжка є у двох частинах. Перша «Маламандр», друга «Гаргантіс». «Гаргантіс» я, на жаль, ще не читала, але сподіваюся, це в скорому часі виправити. Про що ж ця історія? Дія відбувається у приморському містечку, морський ад, в готелі. Дуже люблю, коли описуються події, які відбуваються в готелях. І там працює хлопчик, якого звати Герберт Лімон. Він є таким собі сиротою, якогось колись виловили десь в морі, він собі плив в ящику з-під лимонів, тому його так і назвали Лемон. Це хлопчик, який працює в бюро знахідок цього готелю. Він там при готелі ріс з маличку і потім там влаштувався, так би мовити, працювати. В нього є своя кімната, де зберігаються різні старовинні речі, які забули мешканці. І, відповідно, коли цим речам, які забули вже, здається, більше 100 років проходить з того часу, як їх загубили, то їх можна віддати Герберту. І він навіть там ходить, їх закладає і отримує з цього трошки грошей. А в якийсь момент до цієї кімнати знахідок Герберта вламується дівчинка, яку ми потім дізнаємося звати Вайлет Падма. І вона просить його її сховати. А чому? Бо її переслідує чувак з гаком. І з цього почне розгортатися дуже цікава історія. Взагалі, що таке Маламандр? Це таке собі морське чудовисько, овіяне легендами, про яке багато говорять в місті. І, відповідно, наші діти будуть розслідувати цю таємницю, тобто, чи є це чудовисько, чи це, може, вигадки, а також шукати батьків Вайлет, які зникли багато років тому. Книжка дуже цікава, вона така трошки магічна. Є таємниці, є незвичні об'єкти. До речі, мені дуже сподобалось, тут є опис такого апарату, я забула, як він називається, який є у власниці готелю. Але це щось на кшталт діарами міста, але не такої, що її хтось зробив, і вона там просто дивиться, щось по ній робить. А вона ніби транслює справжнє місто їй в зменшеному розмірі на стіл. І вона може бачити, хто там рухається, хто що робить, і це так дуже цікаво. Я, до речі, щось схоже бачила в якомусь заповіданні, яке забула. Але ось мені така ідея дуже-дуже подобається. Дуже класні герої, вони такі прості, приємні, людяні, вони з гумором. В них така приємна дружба зав'язується, і мені дуже-дуже сподобалось. Сказати щось більше, книжка читається дуже швидко, тут величезний шрифт і відступи, вона просто там за день, за два це прочитується. Тут ще є класні такі настроєві ілюстрації. До речі, цікаво, що Томас Тейлор, він також є ілюстратором, але чомусь у цій збірці ілюстрації не Томаса Тейлора, а іншого художника. І якось дивилась, після того, як почитала Маламандра, відео з автором цієї книжки англійською мовою. Він там щось розповідав про те, що надихало його на цю книжку. Він казав, що він взагалі дуже любить морське узбережжя, любить ходити збирати те, що викидає море. Тут, до речі, є героїня, яка також любить ходити по берегу і шукати різні такі речі, які викинуло море. Там пляшечки, якийсь непотріб, якісь кістки. До речі, звати мадам Купаліна. І ось якось він так ходив, збирав ці мушлі, і в якийсь момент в нього почали виникати ці ідеї, ці думки з приводу написання подібної історії. В нього, до речі, здається, ціла колекція подібних знахідок десь там вдома, там на відео, здається, вона навіть стояла на полицях. Так дуже цікаво.
Тому раджу цю легку, настроєву фантазійну історію. Наступний цикл потрапив до мене випадково. Років 6 тому в мене був день народження, і один з моїх учнів, Міша, подарував мені книжку. Я взагалі люблю отримувати книжки в дарунок, але я була дуже здивована з цього, бо написано «Амулет Самарканда», намальовано якусь незрозумілу істоту, амулет хлопця з книжками. Я подумала, це що, фентезі? Я тоді, мені здається, взагалі читала менше фентезі і була дуже здивована. Але оскільки подумала, що Міша, мабуть, знає, що дарувати, і, мабуть, це не якась фігня, то, відповідно, я з вдячністю прийняла цю книжку і почитала її. І на диво мені дуже сподобалось. Вона розповідає про хлопця Натаніеля, який живе в Лондоні, і він навчається на чарівника. І в нього такий наставник дуже неприємний, який ніби навчає його, але в той же час він не хоче приділяти йому забагато уваги і не звертає увагу на потреби цього хлопця. А хлопець дуже талановитий, він намагається вчитися більше самостійно, в якийсь момент він прикликає джина. Всі ці чарівники, вони мають можливість викликати певних духів, тобто вони своєї магії ніби не мають, але знаннями вони можуть прикликати певні сутності, які за них будуть робити їхню роботу. Там є різні категорії цих духів, там є джини, африти, ще якісь просто духи такі собі. І Бартімеус, він такий джин якийсь десь посередині. Тобто він і не найсильніший, і не такий, щоб слабенький, але він дуже крутий, бо він дуже розумний, в нього на все є своя думка. До речі, особливістю цієї книжки є те, що тут автор багато робить зносок, і в цих зносках там не якась важлива інформація там про Олівера Кромвеля або про ще якусь відому історичну особу чи про якесь місто, а там думки Бартімеуса з приводу того, що там до нього говорить Натаніель, або якісь спогади про те, що він там десь колись літав з Соломоном і щось там комусь щось зробив. І вона написана з таким гумором. Перші кілька сторінок мене це трошки, мабуть, не те, що бісило, але якось мені здавалося трошки дивно. Потім я прониклася, мені насправді ці зноски дуже-дуже подобались. І тут буде багато-багато пригод, я не буду вам про них розповідати, бо нащо тоді читати наступні книжки, та, власне, про наступні книжки, бо це цілий цикл, їх 3, навіть там ще є 4-та історія, яку я не читала, вона ніби стосується цього світу, але ніби трошки не зовсім. Продовження цієї історії, це перше, це «Амулет Самаркандо», далі «Око Голема» і «Брама Птолемея». Це вже українські видання, вони виходили в Абі-Галамазі, і здогадайтесь, як я їх отримала. Мені їх знову подарував Міша на один з днів народження. У мене була така ж приблизна історія, як з Моріган Кроу, коли я подумала, я візьму першу книжку, я такий трошки погортаю, згадаю, що там до чого, а потім почитаю вже другу і третю. І так само перечитала повністю першу книжку, потім другу, потім третю, і мені все дуже-дуже подобалось. Тут, до речі, будуть ще й протистояння, знову ж таки, чарівників і звичайних людей, як часто буває, як в багатьох фентезійних історіях буває. Одразу скажу, що це дуже-дуже насичені подіями історії, дуже цікаві, і мені сподобалось, як Джонатан Страут працює з персонажем Натаніеля. Спочатку він здається таким собі трошки одинаком, дуже розумним, таким досить добрим хлопцем насправді, хоча до цього є питання насчет доброго. А далі його характер стає більш жорстким, і іноді ти читаєш і думаєш, а як взагалі міг цей такий симпатичний, приємний хлопець стати отим, з чим воно стало. Дізнатись про це ви зможете, читаючи цю книжку, і повірте, вона варта того, щоб почитати, крім того, що тут багато гумору, тут багато пригод, багато таємниць відкривається, і насправді вона дуже і дуже захоплива. Тому раджу вам трилогію Бартімеуса. Якщо не відходити далеко від Джонатана Страута, то поговоримо про ще один його неймовірно класний цикл – це «Локвуд і компанія». Я читала його минулого року, всі 5 книжок брала у своєї колежанки, і всі дуже хвалили цю книжку, мої колеги всі її вже прочитали, і казали, яка вона захоплива, яка вона класна, і на Ютубі багато про неї говорили. І, відповідно, коли ти багато чуєш про книжку, таких захопливих відгуків, в тебе чомусь, в мене чомусь, таке відчуття, що або мені книжка не сподобається, або я буду надто багато від неї очікувати. І, по правді, коли я читала першу книжку, мені ніби подобалось, але я не можу сказати, що прям дуже так занурювалась в історію. Тобто я дійсно бачила ті штуки, про які казали інші, про те, що це дуже така затишна компанія, що там в них є чаювання. Кажу, в них, ви не знаєте ще про кого я говорю, але таке. Але не було такого прямо захвату. Але потім поступово з кожною книжкою, яку читала, не знаю, чи мені просто хотілося, чи за звичкою вже, бо чому не почитати до кінця. Я ще більше проникалася цією історією, і 5-та книжка, я була дуже захоплена нею, пам'ятаю, що вночі читала, доки не дочитала, спати не лягла. Цей цикл зараз він є вже виданий Бабою Галамагою, правда, не всі книжки, здається, тільки 2 чи 3, але я думаю, що вони продовжують їх видавати, тому раджу спробувати почитати. Але про що ж ця історія? Дія знову відбувається у Лондоні такому альтернативному, де є привиди. До того ж, всі знають про те, що ці привиди є. Бачать їх можуть тільки підлітки і діти, а дорослі їх вже не бачать. Але ці привиди, вони можуть дорослих цих так само люто вбивати, калічити і робити їм різні пакості, як і тим, хто їх бачить.
І тому за привидами полюють підлітки. Діти їх теж, знову ж таки, бачать, вони дехто кого можуть використовувати в цій роботі, але переважно це підлітки. І зазвичай такі бюро очолюють дорослі люди, які колись бачили цих привидів, вони мають досвід цієї роботи, але оскільки не втратили ці властивості, то керують просто підлітками, які можуть цих привидів шукати і ловити. Локвуд – це такий хлопець, який ще дуже юний, йому років, здається, 15, але він вирішив влаштувати власну агенцію, яка називається Локвуд & компанія. В них там небагато учасників, там Люсі є, а потім ще один хлопчик, ім'я якого я забула. І, в принципі, здається, їх 3 на початку. І вони намагаються розслідувати різні справи. Оскільки це агентство, скажімо так, не розпіарене, то в них не завжди з'являються якісь дуже круті справи, в них завжди проблеми з грошима, але в них дуже класна компанія, вони живуть, в них вся агенція розташована в будинку цього Локвуда, а його батьки колись теж дуже цікавились історією і намагалися розв'язати цю проблему привидів. І, відповідно, вони там часто чаюють на кухні, п'ять якесь печиво, п'ють чай, готують бутерброди. Цей третій друг, ім'я якого я так і не згадала, він часто тортики якісь робить і проводить архівні якісь розвідки. Взагалі там в кожного є якась своя специфіка, тобто хтось дуже розумний, хтось більш такий сильний, хтось просто класно все вміє поєднувати. Ну і загалом така в них дуже антуражна компанія. І там багато є таких цікавих легенд про те, як оберігатися від духів, де там солі посипати, де там металу поставити. І, відповідно, в кожній книзі є якесь нове замовлення, яке вони розгадують, вирішують. І поступово ми наближаємось до того, щоб з'ясувати, звідки взагалі взялись ці привиди і що послугувало до цього причиною. Взагалі цикл класний. Я сподіваюся, вам щось стало зрозуміло з того, що розповідала. Я сподіваюся, що колись придбаю собі, можливо, навіть всю серію вже українською мовою, буду теж мати свої примірники Локвуда і компанії. Я вже згадувала про те, що падка на красиві обкладинки і видання. І якось кілька років тому я зайшла в книгарню «Є», так просто подивитися, що там є цікавого. І, відповідно, побачила книжку, яка називалась «Школа добра і зла. Зона начинання». І мені дуже сподобалося оформлення. Я не знаю, чим воно мені сподобалось тоді, зараз воно мені не подобається взагалі. Але скажу, що там є така дуже класна штука, як я вже казала, притаманна видавництву «Школа». В них дуже круте графічне наповнення всередині книжки, там чорно-білі такі або ілюстрації, або якісь візерунки, воно так дуже красиво підсилює текст. І ця історія, вона взагалі така трошки дивна, вона мене з одного боку дуже цікавила і захоплювала, читалася вона дуже стрімко, було насправді дуже цікаво. А з іншого боку, вона мене постійно бісила, постійно були такі різні фейспалми, типу, о боже, що там таке взагалі відбувається? В чому суть цієї історії? Там є 2 героїні, це є Агата і Люсі. Давай погуглимо, я забула. Там є 2 героїні, це Агата, яка така, нібито така дуже погана дівчинка, вона живе на кладовищі, її мама, здається, відьма, вона ходить постійно в чорному, вона така похмура, ніхто її не любить, вона нікого не любить. І є друга дівчинка, яку, здається, звали Люсі, але це не точно. Вона вся така, навпаки, протилежність повна, вона білявка, вона така красива, вона дуже дбає про здоров'я, вона любить рожеве, п'є тільки, здається, воду з гірком, там, ну щось таке, дуже така вся еко-дівчина, вся така дуже свідома. І, відповідно, всі думають, що вона дуже добра. Там в цьому світі є така штука, що в якийсь момент можуть прийти забрати дітей з цього селища до школи добра або школи зла. Відповідно, наша білявка, вона думає, що оскільки вона така вся білява, рожева і хороша, вона потрапить до школи добра. А друга героїня Агата, оскільки вона досить чорна, і в неї поганий настрій постійно, і вона така вся живе на кладовищі, відповідно, вона потрапить до школи зла. До речі, наша білявка вважає, що своєю доброю справою те, що вона дружить з Агатою, яка, типу, з якою ніхто не дружить. Так от, звичайно, вони потраплять до цієї школи, там теж така буде буремна подія описана, там така вся напруга. Але на диво трапиться все навпаки. Тобто Агата потрапить до школи добра, а білявка до школи зла. І вони, відповідно, будуть намагатися зрозуміти, а що ж таке трапилось, чому відбулося таким чином. І взагалі там будуть описуватись процес навчання, знову ж таки, з'ясовування, чому так трапилось, чому дівчинка, яка ніби добра, потрапила до школи зла, а дівчинка, яка ніби погана, до школи добра. І, звичайно, там буде красень принц. Переважно цей принц це і було джерелом їх фейспалмів, бо наша героїня білявка постійно там за ним впадала, і там взагалі всі принци такі красиві. Ну, як я вже казала, як часто Янгадалті буває там розкішне волосся, красивий торс, там мелодійний голос і таке інше. І ці всі описи, вони, чесно кажучи, дуже-дуже дратували. Але з іншого боку, таке враження, ніби автор спеціально це все підсилює своїм текстом, щоб показати, наскільки це дивне сприйняття.
Да? І в той же момент він хоче показати, що не завжди те, що здається добрим, і красивим, і хорошим, насправді таким є. Ну і це зрозуміло, я думаю, буде ще, в принципі, з перших сторінок цієї книжки. Особливістю цих школ є те, що герої, які там навчаються, вони стають в якийсь момент персонажами справжніх казок. Якщо ви любите казки, якщо ви любите різні ретейлінги, якщо ви любите трошки закатувати очі в процесі читання і насолодитись таким певним гумором, то я думаю, ця книжка може вам сподобатись. До речі, знаю, що підлітки її дуже люблять. Дорослі, ну, вже як піде. Бачите, мені сподобалось загалом, але я не продовжила читання цієї серії, тому хто знає. Можливо, сподобається, можливо, ні. Зараз поговоримо про книжку українського автора. Це Ірина Грабовська «Останній обитель бунтарства». Я цю книжку читала ще в рік, коли вона виходила, це 2019. І, до речі, я сьогодні, коли її гортала, щоб перед відео згадати дещо, побачила, що в мене є навіть авторський підпис, про який я забула. Я пам'ятаю, що була на презентації, але забула, що взяла автограф. Це таке українське, мабуть, фентезі з елементами стімпанка чи український стімпанк. Український стімпанк! Я дуже мало на той момент, то, в принципі, і зараз читала сучасної української літератури. Взагалі мені складно читати сучасну літературу, бо я не дуже люблю, коли там використовують сучасний сленг, якісь описи соціальних мереж, якихось таких елементів дуже сучасних, які вказують на час. Тому я переважно читаю літературу, яка, скажімо так, нижче за порогом, знаходиться в 50-й і нижче. Ось ця книжка мені досить легко читалась. Взагалі, як я на неї спокусилася, якось зайшла в букву, а букви зазвичай реалізують видання КМ Букс, це видавництво українське. І вона там, ця книжка лежала. По-перше, дирижабль. Просто подивіться. Це дуже красиво. Назва теж непогана, але скажу, що найбільшою спокусою був саме формат видання цієї книжки. Я не знаю чому, мені дуже подобається, коли вони м'які, але при цьому дуже класно розкриваються. Я не знаю, коли я тримаю цю книжку в руках, це якесь суцільне задоволення. Я думаю, що це була головна спокуса, чому я її купила. Дирижабль і те, що вона класно розкривається. Ну і друга, власне, сама історія. Тут розповідається про те, як хлопець отримує у спадок будинок і приїжджає туди жити. А виявляється, що там вже живе одна дівчина, яка також буде нашою героїнею. І з цього будинку в якийсь момент можна буде потрапити до паралельного світу, в якому все чимось схоже на початок 20-го століття або кінця 19-го, де є багато технологій, і ось ці всі елементи притаманні стімпанку там є. Там знову ж таки літають дирижаблі над містом, там багато таких незвичних цікавих речей, і відповідно там буде ще якась боротьба точитися, і усі ці події будуть якимсь чином розгортатись. Я, направду, вже підзабула трошки саму канву цієї історії. Знаю, що є продовження, здається, називається «Остання війна імперії», чи якось так. Вона, до речі, теж виходила в цьому офігенному виданні, ось в цьому форматі. Я все хотіла її купити, кожного року на неї дивилась, ще в рік, коли вона вийшла, здається, це був 20-й, потім наступного року. Але чомусь так і не купила її досі, хоча все ще хочу. У мене таке часто буває, що я хочу якусь книжку, але чомусь хожу довкола неї 5 років, так і не купуючи її. Це така сама історія. Зараз же, до речі, цікаво, що ці книжки видали ще в одному виданні, яке називається просто Леобург. Леобург – це те місто, куди потрапляють наші герої, це паралельний всесвіт. І я думаю, якщо купуватиму собі книжку, то куплю саме другий примірник ось цього видання. Загалом мені книжка сподобалась, я думаю, що з часом продовжу читати цю історію, але, як ви зрозуміли, що я вже трохи підзабула, що там було, то я, скоріше за все, перечитаю першу книжку, а потім читатиму вже другу. І знову згадаємо українську авторку, це тепер Наталія Довгопол, «Мандрівний цирк сріблястої пані». Показую вам цю книжку, бо вона дуже пасує до цієї тематики підліткового фентезі. Але про неї ми вже робили огляд на каналі, і тому рекомендую подивитись відео, де книжки присвячені темі цирку. Одразу скажу, що мені ця книжка дуже сподобалась і раджу вам також її почитати. І наступні – це трилогія Томану від Карлоса Руїса Сафона. Вони також відносяться до підліткового фентезі. Вони всі носять собі елементи магії, містики, пригод карколомних. І знову ж таки, як і з «Мандрівним цирком сріблястої пані», у нас був огляд на каналі, відео, яке ми присвячено всім творам Карлоса Сафона. Тому відправляю вас туди, там можна подивитись і почути всі мої враження від цього циклу. І дякую Ірі, яка позичила мені ці книжки, я тобі їх скоро поверну. На сьогодні це всі книжки з підліткового фентезі і фантастики, які я читала, мені здається, взагалі за останні років 5, може взагалі за своє життя, бо, як я вже сказала, я читаю переважно реалістичну літературу. Але останнім часом, особливо в такі складні часи, скажімо так, які ми зараз переживаємо, я зрозуміла, що мені дуже подобається занурюватися в такі світи, і я залюбки почитала би щось ще. Тому, якщо ви читаєте фентезі, але таке помірне фентезі, без драконів бажано, без фей, без, хто там ще буває, фейрі, більш реалістичне, але з ноткою магії, то порекомендуйте мені, будь ласка, я думаю, що, можливо, я це теж почитаю. Дякую за увагу, до зустрічі! Отож, я щось там казала. Почну розповідати з цієї книжки, яку прочитала останньою. Це... Ще раз почати чи? Ні, я там зроблю. Ага.
Магія. Добре. Її ніби керівник, боже, як його звати, забула. Зараз. Оце завжди так. Як я могла забути його ім'я? Юпітер Норт. І далі потрапить до чарівного міста, яке називається Невермур. Забула назву. Це історія про дівчину. Я подивлюся, як її звати, бо вона вилетіла з голови зараз. Гвендолін. Господи. Оці імена. У мене сьогодні просто якийсь фейспалм з цими іменами. Я повернула листочок, щоб він не торкався мене. Добре. Основний посил цієї книжки, да, це ніби наш час, але водночас ці стрибки в часі, вони допомагають, так, треба якось це по-іншому сформулювати, належить. Ці дві книжки, так, без і що мені, це я звернула увагу, що я його починаю часто використовувати. Почни просто. Я зараз спробую. Вона розповідає про таке собі приморське містечко, яке називається, забула, як називається, Морський ад. Так, Морський ад, як таке можна взагалі забувати. І з цього починається розгортатися дуже така насичена, весела, не весела, ну і трошки весела та цікава історія. Я проте забула, що з них друга, що з них третя книжка, поданенько вже читала. Я зараз не буду в руках тримати про це. Відповідно, Люсі, не пам'ятаю, не Люсі, оскільки я, знову ж таки, не фахівець в цьому жанрі, тому не кидайте в мене чим там, цибулею, яйцями. Молоді люди, здається, Данило звали хлопця. Як ви зрозуміли, у мене з іменами дуже погано. І ще мене бісило відношення нашого героя Тода до песика, але потім в них там все буде добре. До якогось моменту. Але мені ось це видання подобається все ж таки більше. Я думаю, що якщо купуватиму собі книжку, то куплю саме другий примірник ось цього видання. Чи можуть бути ельфи, гноми? Гномів я теж не дуже люблю. Мені здається, ельфів я сказала. Я сказала феї. Фейрі. Трохи сумбурно було, правда? Нічого. Там поріжеш.